Вітаю! Я Микола Томенко і це Політека Онлайн. І ми говоримо про останню заяву прем'єр-міністра Шмигаля, який вирішив, що жорсткого карантину в Україні не буде і боятися нічого. Давайте послухаємо його виступ. Другого локдауну в Україні бути не може. Це розуміють більшість країн. Тобто закриття країни на карантин, так як це було весною, неможливе. Тому ми перейшли до адаптивного карантину. Він також не дуже зручний для бізнесу, тому що дещо непередбачуваний, але з другої сторони ми намагаємося показувати, що помаранчева зона, в якій є позитивна динаміка, скоріш за все стане червоною через тиждень або два. Тому, в принципі, прогнозувати більш-менш для бізнесу можливо. Без карантинних обмежень, без тих заходів, які ми вживаємо, неможливо буде це побороти. Ми просто покладемо нашу медичну систему, так як це було в Італії, в Іспанії, приклад Сібаль. Цікавий виступ прем'єр-міністра. У мене виникає запитання, а як же ці майстри спорту по боротьбі з коронавірусом, як назвав себе Зеленський і наших очільників уряду, будуть вести себе нині? Тобто вони тепер стануть уже майстрами спорту міжнародного класу по брехні з коронавірусу? Чи що відбулося? Я хочу вам нагадати, що в так звану першу хвилю боротьби з пандемією у нас наскільки залякали український народ і сказали про те, що не можна виходити на вулицю, виходити в супермаркет тільки, можливо, раз на кілька днів, парк так само не можна ходити, і взагалі нічого не треба робити. І за цей період, коли кількість захворювань на порядок була меншою, фактично поклали малий і середній бізнес, нанесли шкоду, я вважаю, таки суспільно-емоційно українському суспільству, а тепер ви говорите, що при такій кількості захворювань нічого страшного не відбувається. Перший висновок, який я роблю, давайте тоді відкриємо кримінальну справу стосовно посадових осіб, які обманули керівництво держави, обманули український народ, створюючи таку жорсткі правила життя українців під час першої хвилі. Очевидно, це не треба було робити, тому що якщо і зараз малий і середній бізнес може працювати, і освіта працювати, і всі повинні працювати, то уявіть собі, як в попередній хвилі ми всі могли абсолютно спокійно, ну, з дотриманням відповідних норм, гігієнічних, і ходити в вузи, і в школи, ну, найважливіше – працювати і рухатися по країні. Чи, можливо, все-таки прем'єр-міністр видав бажане за дійсне? Тому що, дивіться, унікальна ситуація полягає в тому, що якщо в попередні часи у нас щовечора нам розповідав про те, як нам вести президент Зеленський, і всі мери від Кличка, закінчуючи невеличкими ОТГ, вони казали, що шастати нам не треба, треба сидіти, поки вони будуть бюджетні гроші ділити, сидіти в квартирах і дивитися їхні інтерв'ю. А тепер, виявляється, при такій фантастичній зміні показників, значить, нам не треба турбуватися, нічого не робити. Я думаю, що якщо проаналізувати, як діє влада тепер, то це, я думаю, не просто карантинний обман, це ще й карантинний злочин. Ну, дивіться, школи абсолютно не підготовлені до теперішньої ситуації. Повірте мені, людині, яка їздить по Україні, і це бачить. Тобто вони готуються. Але хто їх готує? Батьки готують, які це купують, вчителі бігають, займаються, умовно кажучи, прорубують кілька входів. Ректори і керівники вищих навчальних закладів день і вночі думають, як щось зробити. У мене питання, а що, якась появилася субвенція для підготовки освіти? Чи Верховна Рада хоч раз розглянула це питання? Чи комітет з питань освіти хоч раз влітку забрався і розглянув це питання? Тобто ніби не існує проблеми. Ми зрозуміємо, що проблема існує і в дошкільних закладах, і в освітніх закладах, і в вишах. Що щодень ми чуємо, що та школа закрилася, що та, тому що реально не готові школи, бо не вистачає грошей у батьків, які пережили першу хвилю коронавірусу, а держава це мусила робити. Не на підтримку, як зараз Верховна Рада проголосувала, Міністерство внутрішніх справ. Треба було гроші давати. А на підготовку освітніх закладів, закладів охорони здоров'я.
Тепер, що стосується закладів охорони здоров'я. Друзі, так, ми ж маємо інформацію про те, що інфекційні відділення сьогодні на грані. Тобто, фактично, кожна нова людина, яка потрапляє, вона вже може не потрапити, бо місць бракує. У мене питання, чому, знаючи про ситуацію, яка погіршується, в нас не збільшилась кількість інфекційних відділень, які, звісно, треба було забезпечити і спецодягом, і відповідною заробітною платою, і доплатами, таке інше. А сусідні відділення, як ніхто не захищав, так і ніхто не захищає. Вони ж так само підпадають під ризики, які мають місце бути. А яка програма підтримки малого середнього бізнесу в умовах карантину прийнята хоч в одному місті? Щоб ми розуміли, що бізнесу допомагають, що економіка перезавантажується, економіка виживає. Тому, друзі, дивлячись на цю заяву прем'єр-міністра, я б не сказав, що це сумно, це трагічно. Це означає, що влада не розуміє, що насправді нас чекає. І якщо влада не розуміє, уявіть собі чиновництво на нижчому рівні. Єдина велика перемога, яка відбулася в цей період, що карантин відмінили для можновладців і суддів. Нагадаю, що Конституційний суд України за поданням суддів Верховного суду відмінив обмежену заробітну плату можновладцям і суддям 47 230 гривень, бо вони бідували і від цього постраждали. Тобто карантину у нас для суддів і можновладців нема. Можливо, після цього рішення Конституційного суду влада подумала, що карантину не буде. Але я думаю, що ми, як відповідальні громадяни, повинні від влади вимагати чіткого плану розуміння, як буде рухатися країна, бо у всьому світі весь світ готується до другої хвилі. Тільки ми виглядаємо таким чином, що не готуємося. Це повинно бути прописано. Кожен чиновник на місцевому рівні повинен знати, що робити. Кожен керівник державного, комунального, приватного повинен знати, що робити. І бюджет повинен формуватися в такий спосіб, щоб безпека і здоров'я людини було альфою і омегою, а не дерибан бюджету чи використання бюджетних грошей на місцевих виборах.